четвертом, 54, 8 и 5, 13 и 8, 21 и 9, 30. Свої вміння у 9 видах спорту перевіряли понад 250 енергетиків. Так, днями пройшла 19-та спартакіада. Її щороку влаштовує Черкасиобленерго для своїх працівників. В здоровому тілі здоровий дух, щоб підтримувати розвиток спорту на Україні. Здорові, щоб працівники були здорові, але не тільки здорові, щоб люди відпочили. Спортивне меню тут на будь-які фізичні можливості, каже голова профспілкового комітету. Настільний теніс, шахи, рибальство, більярд, спортивне багатобор'я, легкоатлетична естафета, гірьовий спорт і стрільба із пневматичної гвинтівки серед жінок. Аби мотивувати працівників до перемоги, підготували захопливі призи. За перше місце у цих змаганнях буде це поїздка у нас на море, друге, третє місце – також будуть якісь екскурсійні поїздки по бажанню десь або в Софіївський парк, або ще по Черкаській області чи по Україні. Проте самі працівники кажуть, перемога для них не головне, адже такі заходи їх зближують і налагоджують взаєморозуміння у колективі. Це дуже класно, ще змагаємося один так, другий так, все весело проходить, один друга, знайомство багато. Це зближує колектив, нові знайомства. Природа цікава, люди цікаві, познайомитися, щось цікаво дізнатися, спортом позайматися, позмагатися, теж цікаво. Воно не то, що там з кимось сорівнуєшся, воно більше як так, для здоров'я, для духу, ну і воно колектив якось дружніший робить. З'їжджається вся область, всі між собою спілкуються. Голова профспілкового комітету додає, крім спортивних змагань, на працівників чекає і розважальна програма. Люди отримують тут задоволення від спілкування між собою, від святкових концертів, від зустрічі з ветеранами енергетики і отримують дійсно цього задоволення. А потім працею своєю вони сприяють нашому і розвитку товариства, і енергетики Черкаської області. Цьогоріч перемогу виборола команда Черкаського міського РЕМу. Срібло отримав Тальнівський РЕМ. Бронза ж дісталася апарату управління.